Друзі, всім привіт! Гончаренко рулить, п'ятий канал YouTube. Я дуже радий нашій новій зустрічі. І сьогодні в мене надзвичайно цікавий гість. Це український музикант, засновник Козак рок-гурту. Я правильно сказав все? Можна так. Гайдамаки, да. Олександр Ярмола. Ну, вітаю. Вітаю. Як справи? Працюємо. Коли працюєш, то, власне, не розглядаєш це все у вимірі добре-погано, а просто, ну, чи... Працюєш і працюєш. Да, чи є можливість працювати, чи ні. Натхнення так, є. Так, да, натхнення є. Ну, слава Богу. Ми тепер починаємо з бліцу. Металіка чи Іво Бобл? Все-таки Металіка, окей. Окей. Але замислився. Не найулюбленіший гурт, але окей, хай буде. Окей. Ну, а може скажи тоді найулюбленіше? Ну, хай буде Salif Keita. Окей. Окей. Угу. Народна пісня чи рок? Народна пісня. Кубань наша? Наша. Ну, клас. Друзі, насправді Олександр, він народився в Чорнобиль, правильно? Так. І це дуже цікаво. Причому, коли сталася трагедія, аварія, тобі було 20 років. Ти був той день, ти був в Чорнобилі? Я був тоді в армії, в радянській армії, ага. Закінчував службу. Коли... Але батьки рідні були в Чорнобилі? Батьки були в Чорнобилі, і, ну, рідні були в Чорнобилі тоді. І от як тоді не було мобільного зв'язку, інтернету, то зв'язок був такий, ну, там, листи писали. Ага. І коли мені сказали, там, коли в армії, ти дізнався, друзі, якого числа? Сказали майже тоді, коли передали по телевізору, коли Горбачов про це розказував. Сказали, що щось там сталося в Чорнобилі. Але так як я пам'ятаю, коли я ще там жив, то там щось ставалося дуже часто на тій станції. Було таке, що фуфайку запхали у вентиляцію і не пішло повітря, там було близько до вибуху. Просто через от такий побутовий бардак. І тому я думаю, ну що там може статися? Знову щось таке. І до мене тільки поступово потім дійшло, що щось таке страшне сталося. Коли я вже приїхав до Києва, мені розказали, що там батьки в той день були там на цвинтарі, фарбували у діда оградку на могилі і бачили цей весь дим, там знайомий, з яким вони вчилися, там мій дядько вчився в школі, їх повідомив, він санепідемстанції місцевої повідомив, що треба евакуюватися, що все це дуже серйозно. А до мене це все доходило так трошки з ревером. Тобто виходить, що ти вже додому не повернувся свого в Чорнобилі, так? Ні, ну я жив в Києві вже дуже давно з батьками. Я в Чорнобилі тільки дитинство провів. Ага. І, ну, і там вже все, той будинок, в якому ти провів дитинство? Ну, є будинок, але він вже завалився. Так, їздив. Бо там, це, звичайно, раніше часто їздив. Видовище, це... Так. Перший раз, коли приїхав, то трошки такий шок. Вражає, воно вражає. Заросло такими хащами, як у джунглі, а потім звик. Скажи, будь ласка, Козак рок-гурт, що це таке? Ну, це рок-гурт. Розкажи тим нашим слухачам, хто вас ще не знає. Хто нас ще не знає. Це рок-гурт, який своє коріння музичне та культурне має десь в козацькій історії. Не там в історії освоєння Дикого Заходу Америки, де має своє коріння американський рок, а це наш український рок, який там за основу рифів там бере мелодику того автентичного співу. Ну, козацькі думи. І це дуже цікаво. Хто ще не слухав гайдамаків, друзі, обов'язково послухайте, тому що це дійсно дуже таке, якби і наше, але з таким роковим драйвом. І круто зроблено. До речі, вас кличуть на корпоративи? Кличуть. Мене є суто корпоративною групою, нас більше кличуть патріоти. Тобто ті, на якісь заходи люди, патріотичні? Да, які проводять. Ні, ну не тільки заходи патріотичні, а ті, хто хоче провести корпоратив, але має таку чітку патріотичну ідею, то ну, хтось то живе таким життям. Там, багато людей таких є, і ті запрошують. Так. А скільки вже років існує гурт? Під назвою «Гайдамаки» з 2000 чи 2001 року, десь там за зима, так, десь 20 років, а до того гурт мав назву «Актус», і ця історія починалася ще в 91-93-му, тобто дуже багато періодів становлення української сучасної культури, виходу на закордон, там, інтеграції в закордонний музичний простір ми пройшли, тому склад мінявся, були різні
різні історії були з гуртом, тому через розкажи, все якусь цікаву історію. Цікаво було, наприклад, згадати ці перші виходи на закордон. Вони були там кілька етапів. Перший етап був ще тоді, коли була назва «Актус», коли це все це будувалося. Ми починали з студентського року українського, потім поступово змінювалося ближче до етнороку, з використанням етноінструментів, поки еволювали до козацького року, власне. І початок був ще в 90-ті роки, оцей перший вихід. Мені тоді пощастило, я почав виїжджати в Європу, бо там були спільні друзі, які зробили запрошення. Спочатку виїжджав так, сам приїхав туди, до Німеччини, спочатку не знав, що мені там робити. Там деякий час сидів у гостях у друзів на шиї, а потім кажу, ну що, я тут доросла людина, не буду сидіти на шиї, що мені можна тут робити, як гостю з гостьовою візою. А вони мені дали в руки гітару і кажуть, ну ти ж музикант, іди грай. Пішов, пограв там на вулиці, в метро. Це був якийсь новий, зовсім дикий досвід. Для мене досвід, бо я вчився в музичній академії, саме тоді на оперного співака. Але мені, ну, тоді я подумав, що окей, використовуючи це, можна там протриматися і щось тоді корисне робити. Що можна було робити корисного, я почав розносити по якихось самих таких демократичних андеграунд-клубах касетки ще тоді з записами «Актусу». І там десь вони їх прийняли, і я домовився за концерти, і тоді почав вже робити концерти. Тобто все почалося з Німеччини, да? Ну, ви достатньо багато по Європі. Так, почалося з Німеччини, почалося взагалі з Польщі, але це було так по дорозі до Німеччини, воно десь одночасно почалося. І якщо можна сказати, що в Польщі ринок трошки закритий, він сам по собі. Тобто, якщо ти стаєш популярним в Польщі, то ти популярний в Польщі. Якщо ти стаєш популярним в Німеччині, то ти як мінімум популярний в трьох країнах: Австрія, Німеччина, Швейцарія і навколо. То вже був. А де взагалі вигідніше виступати? В Україні чи в Європі? Та це не питання. Де вигідніше, питання де цікавіше. Де цікавіше? Ну, цікавіше, звичайно, за кордоном, тому що ти там бачиш інше життя в Україні. Ну що, живеш побутовим життям, ну, приїхав на концерт, відіграв. Звичайно, це потрібно і це теж надихає. Але це такі справжні гастролі. Подорожах, подорожах ти бачиш інше життя, і ми навіть. Ну і ви такі амбасадори були, справжні. Були такі думки, що ось ми там наїздилися, Німеччина, Голландія, там все дуже потужно, дуже багато, але ну, ландшафт плаский, там кухня якась одноманітна. От класно би поїздити десь на Балкани, там десь в Іспанію, Грецію. Але там шоу-бізнес не так, звичайно, працює. Ну, а потім знову ж таки, локдаун, всі ці речі почалися. Зараз трошки це все закордонна діяльність на паузі. Подивимося, як воно далі буде. А ну от на ваші концерти в Європі приходять українці, які там живуть чи працюють, чи місцеві? Да, і справа в тому, що за це, в першу чергу, українці, і вони приводять з собою місцевих. Друзів. Потім на початку 2000-х була така своєрідна хвиля з цікавості до східноєвропейської музики, коли приходили всі. Це все дуже сильно міняється. Та й українці, які за кордоном за весь час наших виступів, дуже сильно помінялися. 90-ті це були нащадки українців, які там народилися, місцевих українців. Зараз це переважно всі, хто приїхав туди працювати, вчитися з України. Дуже сильно помінявся склад українців за кордоном. І за кордоном оці всі тренди міняються, оце захоплення східноєвропейською музикою, воно вже відійшло. Тобто відійшло, там відійшло, так. Якщо на початку 2000-х це було все цікаво, все було в тренді, а то зараз це все треба якось дуже сильно просувати, щоб власне зацікавилися там німці, голландці, помінялися. Найекзотичніше місце, де виступали? Давай згадаємо. Насправді дуже цікаво було, цієї зими грали в Єгипті з феєрією мандрів. Ага. Це Ігор Захаренко, він вивозив туди музикантів. Там все було дуже прикольно організовано. Я трошки поподорожував Африкою. Перший раз був на африканському континенті, було цікаво. Грали цікавий концерт з Ману Чао, таким відомим виконавцем на півночі Іспанії. Де ще екзотичні місця. Колись грали і в Росії, ще до війни, до Майдану.
Шушинському, в Забайкалі, в такому теж, Шушинське... як для нас, екзотичному місці. Ну, да, це ну, теж згоден з тобою. Ну, це не популярно зараз згадувати, але місце цікаве. Ну, yeah. Слухай, це не yeah. Шушинське точно відомо, і це точно, що це екзотика. Це екзотика, так. І там, думаю, що так. Да, там був такий фестиваль етно місцевого, ага. І три дні було горлового співу шаманів, і тільки гайдамаки були єдина європейська група. Прикольно, yeah. Ну, насправді цікава історія. Були у Кустуриці на фестивалі. О, це має бути круто. Коли, колись, ще в 2005-му. Чи а це він де проводить його? У себе в своєму такому містечку маленькому, яке він побудував під зйомки фільму, ага. І потім залишив собі. Клас. Ну і там, напевно, було дуже цікаво, да? І цікаво, людей там, багато. Там Джармуш, було багато людей, кіно було, цікаве спілкування, також все було класно організовано. А що ти скажеш про українську фестивальну культуру? Про де українську фестивальну культуру, де нормальна культура така сама, як в інших країнах. Mm-hmm. Там вона може відрізнятися від Голландії, наприклад, там ну, дійсно потужніше все, але нічим не гірше, ніж в Польщі, Угорщині. І круто, і з'являються ж нові фестивалі. З'являються нові фестивалі, часом. Так. Взагалі, от такий поштовх отримала музика після ведення квот на радіо. Так, після ведення квот на радіо, після Майдану, це якось стало в тренді, і люди повірили, що Україна може відбутися. Дещо мені не подобається серед українських фестивалів, як це назвати правильно, привезення російських артистів. Яке, власне, не бачу тут ніякої користі від того, а тільки банальне бажання якоїсь монетизації, і я вважаю, що це шкідливо. Ну і зараз тим більше багато хто з них, які їдуть в окупований Крим. Та їм пофіг, вони їдуть, вони москалям, в принципі, пофіг, що вони окупували, вони окупують весь світ, і їм буде пофіг. Ну, їм, може, пофіг, нам не пофіг. Так от нам не пофіг, і тому я не знаю, звернувся до організаторів фестивалів, якось на це дивитися, хоча б з точки зору, якщо ти вболіваєш за Україну, якщо хочеш, щоб Україна в майбутньому була не колонією, а потужною державою, то якось передивитися цю позицію. Згоден. Возіть кого завгодно, возіть поляків, німців, шведів, британців, але москаля зараз возити не варто було, тому що це певна культурна експансія, яка відбувалася багато сот років, не мені це розказувати, це всі знають, і не треба на це закривати очі. Як чому гайдамаки? Може, з поезії Шевченка це швидше прийшло. Ну, там геніальне гайдамаки, це геніально. Менше ідеологічно тоді було, ніж культурно. От гайдамаки, це швидше Шевченко зіграв свою роль в тому. Оця поема Шевченка «Гайдамаки». І я приніс тоді цю назву і розповів колегам, я спитав, ну як, піде чи не піде? У мене були сумніви, ну всі називалися тоді якось так на європейський зразок, а «Гайдамаки» якось воно так дуже архаїчно і серйозно. Дуже круто. Звучало. І, до речі, під козак рок-гурт, мені звичайно, здається, так, ідеально. Потім всі звикли, і воно, ну, друзі, до речі, тоді сприйняли позитивно, і тоді так і вирішили назвати. Що зараз? Працюєш над якимось альбомом? От цікаво, тому що ми зараз дійсно вже більше року працюємо дуже сфокусовано і сконцентровано над новим проєктом. Новий проєкт називається «Тріумф слова». І це є концертна програма і альбом, який буде видано на вірші поетів українського розстріляного відродження. Це дуже цікаво для нас. Ми якось дуже поволі і поступово підійшли до цієї дуже великої об'ємної теми. І там Хвильовий, Семенко. Так, Хвильовий, Семенко, Йогансен, Плужник, Фальківський. Ну, по-перше, величезна плеяда українських митців, майстрів поезії і прози, яка була знищена, просто вирубана під корінь, і пам'ять про них було забуто на кілька десятиліть. Варто, звичайно, пригадати про це, але чим більше все занурюєшся, тим більше нюансів ти починаєш відчувати. Ну, наприклад, на початку, ну, перша думка була, що вся ця поезія дуже різноманітна, її треба перечитати дуже багато. І вона ці поети вони були дуже різними. Стилістично і за походженням. Я так собі підозрюю, що вони між собою сварилися, як сваряться зараз музиканти. Думаю, там, сильно. А бачу, всіх вирівняли
вирівняна одна доля. Тому це такий меседж до сучасних для українських всіх, да. Артистів українських. Не треба сваритися, бо якщо, не дай Бог, повториться щось подібне, то поховає всіх в одній могилі. 100%. Да, всіх. І це була перша думка, що яке воно різне, і що ці всі грані оцього різного треба передати. А потім я перечитав прозові твори Івана Багряного «Сад Гециманський» і «Тигрулової». Я почав, ну, ми це все розуміли і знали, ми з цим народилися, але воно лежить десь глибоко під сподом. В яку епоху вони жили, яка це була епоха, і що залишили нам ті, хто пережив цю епоху, коли кожен стучав на свого ближнього, коли всі ходили під жахом того, що кожен наступний, кого так висмикнуть, можеш бути ти, коли люди просто страчували і доносили на свого брата, на свого ближнього. І всіх найяскравіших, найпотужніших, всіх посікли. І залишилися тільки ось ці вертухаї, стукачі, ті підлабузники, хто міг якось це перечекати. Потім з цього всього, через декілька поколінь, все-таки підняли голову. Але треба розуміти, з якою ситуацією ми маємо справу. І в якій ситуації, в яку ситуацію попали усі ці поети, і режисери, і письменники розстріляного відродження. Треба обов'язково перечитати ці твори. Друзі, читайте, будь ласка, Семенко, Хвильовий, Багряний. Насправді це фантастичного рівня. Насправді це дуже добре, що зараз можна це прочитати. Надзвичайно талановиті люди. Так, намагалися знищити саму пам'ять про них і їхню творчість. Ну і, власне, всю культуру. Театр, Лесь Курбас в тій самій плеяді. Скажіть, коли ви завершуєте роботу над цим альбомом? Ми її завершуємо музично вже зараз. Ця програма вже майже готова. Ми навіть її вже кілька разів показали, це перші покази, вони саме зараз це формується, тому що коли вже воно, це не перший проєкт, який ми робимо, коли воно вже відпрацьовано на автоматі, то, ну, там 20-й концерт, 20-та вистава, ти все робиш, і ти вже тоді, власне, думаєш про контакт з глядачем, трошки по-іншому працюєш, ніж коли ти ще співаючи текст попередньої пісні, бо там між піснями це програма з'єднана, вона не йде окремими піснями. Між піснями є музичні інтро, на які є тексти, і вона переходить отак через ці інтро з однієї пісні в наступну. І коли ти закінчуєш попередню пісню, ти думаєш уже про текст, який будеш говорити між піснями. Тобто на автоматі це все ще не є. Це дуже цікавий момент, коли ще можна дещо змінити. І ми плануємо вже таку повну презентацію, завершено на кінець лютого, на березень. І ми, ну, це поставлено як дедлайн, от ми йдемо до того часу. А в клубах і в різних концертах, по можливості, ми будемо це прокатувати ще й перед тим, де... Ну, я беру з тебе слово, чекаю на запрошення. Обов'язково запросимо. Ти сказав, що ти вчився на оперного співака. А доводилося співати оперу? Ні, не доводилося, тільки на екзамені, коли, коли випускався. Ну, взагалі любиш оперу, цей жанр? Ну, колись любив, і досі у мене є якісь... Я дуже люблю оперу, тому я зацікавився. Так. У мене є улюблені арії, і, ну, скажімо так, от повністю... Ти баритон? Я баритон, так. Повністю, ну, можливо, Бізе, Кармен і Шукачі перлів. Це мені подобається. Шукачі перлів — це просто, ну, я неймовірно, друзі. От хто дивився «Le Pêcheur de Perles», хто дивився нещодавно фільм «Батько», ти дивився? Ні. З Ентоні Хопкінсом. Ні, не дивився. Фантастичний фільм, я всім, ну, він такий важкий фільм, тому що він про людину, яка, ну, про таку, знаєш, стару людину, в якої починається деменція. «Батько»? І там, да, «Батько» називається. Всім раджу подивитися. Це якби головне музична тема цього фільму. Це також був колись такий грузинський фільм «Пловець». Там теж це було. Данко. Хто цікаво співає? Да, і класно співає, дуже цікаво.
цей. Але, вибачте, друзі, трішечки в нас маленький такий оперний був відступ. Відволіклися. Відволіклися, ну просто ти сказав, а да, я дуже люблю. До речі, люблю... варто згадати Василя Сліпака, видатного співака, співака, який загинув саме за Україну. За Україну майбутнього, за Україну як розвинену прогресивну державу. І тому... Це наш герой справжній. Так, це, тому так прикро... дивитися на якісь відкати, на якісь... Ми в цій машині вже згадували. На якісь пробуксовки, тому що якщо згадати про таких людей, у нього весь світ був перед відкритий, ним. Відкритий, відкритий для нього. Але він вибрав все-таки... Повернувся додому, взяв зброю в руки да. і пішов воювати. Таку долю. Це... І долю обрав собі. Ми в цій машині згадували його з його двоюрідним братом Володимиром Омеляном. Mm. І, до речі, друзі... Дуже ми... цікава да, людина. Да, до речі, друзі, ми... Ви пам'ятаєте, хто не бачив цю програму, я залишу в коментах посилання. І ми тоді з Володимиром обговорювали, на нього тоді намагалися за всю його критику влади діючої, значить, завести справи, і там НАБУ, і САП. На жаль, все це виконували замовлення. І він пішов тоді якраз в суд, Вищий антикорупційний суд. І ось в нас є новина, буквально днями. Він був повністю виправданий Вищим антикорупційним судом, тобто повністю. Не тому, що щось там, де, да, а повністю розбите, це, що це маячня ці звинувачення. Володя, я тебе ще раз вітаю. І, друзі, ось ми говорили тоді в цій машині, і бачите, все, як ми говорили, так воно і сталося. І бачите, як ми повертаємось на круг, а зараз згадуємо ну, бач, Василя Сліпака. Повертає да. нас герой, який, да, це... який загинув на, за Україну, і задля пам'яті про таких героїв ми мусимо рухатися тільки вперед. Скажи, кого ти ще от, з українських музикантів ну, порадиш послухати? Мені подобається Dark Daughters. Ага, Dark Daughters, да. Ну, так. Я очікував це. Да, вони круті. А так взагалі, ну, ну, в мене специфічний смак. Мені подобається все нетрадиційне і як, таке, яке має дуже виражене своє обличчя. Коли щось уже на щось схоже, то я вже тоді, ну, не... Не радив би слухати. Можна так. слухати що завгодно, слухайте собі, але я ще, не з моєї ось, поради. Я вважаю, ну, ми теж в цій машині спілкувалися з Сергієм Жаданом, його собак і те, що не, він з ним робить. Проекти, вони, і непогані проекти, да. і насамперед через тексти Жадана. Ну, там да, ну, в нього там є дуже класні пісні. Да, так, я би від душі побажав йому ну, триматися тих високих... високих стандартів своєї поезії, не заглибитися, не зайти в цю круговерть шоу бізнесу, що ти мусиш видавати щось наступне. І... Ні, він дуже крутий. Він його остання книжка, я раджу всім теж почитати. Сергію теж привіт. За музикантів скажу, що ці всі ну, спокуси шоу-бізнесу, вони псують багатьох. І багато хто починає робити формат, там, робити кліше. Там, може, можливо, багатьом це подобається. І є багато також думок таких, що, наприклад, добре, якщо буде більше української попси, то люди не будуть слухати російську попсу. Можливо. Тому що на такі нюанси я теж звертав увагу. Якщо ти перебуваєш десь за кордоном на якомусь там... буває на морі, або якісь там дискотеки навіть в Україні після концертів. Дуже багато там слухають російської попси і хочеться, щоб це все заступило українська попса. Окей. Але не треба забувати, що попса – це просто вже утилітарний кінець, така тупикова гілка культури. А дуже все спрощене. Так, а формується це все з самого того, отої... як би це сказати, середовища такого, яке годує це все. І так формується справжня культура з коріння. Точно. То корінням вона заглиблена в свій ґрунт, в свою землю. Точно. А скажи, будь ласка, ти часто, ну ви, гайдамаки, ви часто виступаєте на сході України. Що хочу, щоб ти сказав? Знаєш, є такий міф, що на Донбасі ось тільки антиукраїнські настрої, а я можу сказати, що це неправда, тому що я, наприклад, там в цьому році відкрив 3 Гончаренко-центри на Донбасі. Там безкоштовно діти, дорослі вивчають англійську, українську, німецьку. Ну, дуже правильно. Дуже фінансову грамотність, інші важливі речі. І в нас черги стоять людей. Ну, бо раніше у них вся освіта йшла через російську призму з тих заведених грошей. І вони кажуть, що в нас просто не було цього. Нам не давали. Попит є, а він не задовольнявся. Ну, коли ми їздили, я теж помітив, ми їздили на наші підконтрольні території. Там були ті люди, які навіть вийшли з окупованих. І
вони всі були такі спраглі до всього українського. От спраглі до всього українського. От я хочу, от саме правильно термін, спраглі та, до всього українського. Тих людей тому не вірте, що там, годно. Що там ніхто не любить Україну, антиукраїнські настрої. На, звичайно, там різні настрої. Над тим регіоном дуже сильно працювали. Да. Його, але да. Багато людей спраглих до всього, і треба їм дати можливість цей, задовольнити цей попит. Ти згадав слово «культура». Квартал 95, ти відносиш до культури? Ні, звичайно. Звичайно, ні, я теж. А взагалі твоє ставлення до Зеленського, його творчості, ще як творчості, він все-таки, да, спочатку, а далі вже до політики спитаю. Там взагалі ніякого ставлення до тої творчості, тому що це якась творчість, яку я, ну... В паралельному світі. В паралельному світі існує, так, звичайно. А, окей, тепер до політики, бо політика вже прийшла в наш світ. Тому тут що від, політи... не відгородишся тому, вже. Тому що політиці, вони просто не знають, що їм, ну, не, якщо немає чіткого якогось курсу, то людина просто стає іграшкою. І саме таким чином воно і відбувається, мені здається. Але іграшкою небезпечною, тому що ну, звичайно, зараз ми бачимо що... останні вже і на свободу слова наступають, що... і вже заяви журналістів, що вимагають тих чи інших, ну це то, поганий шлях. Поганий шлях, але от люди обрали собі таку владу, яка не має чіткого стержня, яка не має ніякої ідеології, бо думали, що от як класно, тут якась ідеологія ліві, праві, всі вони нас до чогось змушують, а от будемо, нехай оберемо таких, як ми, які ні про що не думають, бездумних і без курсу, без напрямку. От вам маєте, і держава тепер зупинилася в своєму розвитку. Зупинилась, держава зупинилась. Так. І, на жаль, не просто зупинилася, по багатьох напрямках іде відкат. Ще трохи почекаємо. Ну, але, знаєш, пам'ятаєш, як в Алісі сказано, що щоб кудись прийти, щоб стояти на місці, треба бігти. А щоб кудись прийти, треба бігти дуже швидко. Ну, це Україна дуже стосується. Нам дуже, треба дуже стосується. Ми не знаходимося в тому місці, в якому можна постояти і почекати. Да, на жаль. Зовсім ні. І якщо ті, хто думає, що можна так десь відстоятися, відсидітися, і це не торкнеться їх дітей, то вони дуже сильно помиляються. Ти багато виступав проти нового проєкту державного гербу, великого гербу, який вніс Зеленський. Про це говорив? І ми теж, наша фракція, я особисто, ми виступаємо проти. Ти козак-рок-гурт. Ну там начебто козак там є на цьому ескізі. Я вважаю, що не потрібно міняти герб. Герб є, він дуже крутий. От крутий, ми зараз проїжджаємо, ось наш тризуб видно. Так, ну, як... Лаконічний, крутий. Крутий і надзвичайний, тому що він історичний, а він суперсучасний. Я не розумію просто, на що це чіпати. І тим більше в ситуації, коли країна рухається вперед, створювати якісь не чиніть прецеденти. Не чиніться то, що давай, не ламалось. Що так, ви робите? Давайте ще постоїмо. І щось там вирішимо, щось поміняємо. Нема у нас часу стояти і щось міняти. Якщо щось дійсно треба міняти, бо воно десь там, ну була б там п'ятикутна зірка на тому гербі, ну, звичайно, треба поміняти. Але є тризуб, є нормальний лаконічний герб, до якого всі звикли. А скажи, будь ласка, козак-рок-гурт, що нам зробити? Я дуже хочу, знаєш, щоб наші козаки стали частиною сучасного фольклору, да? Частиною супергероями для нашої так. молоді, для дітей. Бетмен це добре, там я не знаю, але дійсно, щоб козак це не було шаровари, щось таке там затьорте, ну, нікому не цікаве. Насправді це зараз відбувається. І, розкажи твоє бачення. І, ну, моє бачення, діти зараз дуже сильно цікавляться козаками, їм пояснюють, що козаки ось це саме ті хлопці, які зараз воюють на Сході. І оцю паралель між козаками минулого і козаками угу. сучасними, діти це розуміють. Треба, я думаю, я робити не відповідаю і кіно, за всі школи, як і, там все відбувається. Звичайно, але я впевнений, що тут державі треба робити, знаєш, ну такі проактивні треба. Дії. Тобто треба знімати кіно, треба робити комікси, треба робити книжки. Треба, і воно і робилося. Саме, да, про козаків, про це, щоб в нас було, ну, і більше того. Подивіться, що роблять зараз корейці, да? Як їх там ця ж гра в кальмара, чи їхні капоп. Який захоплює весь світ. Вони своєю культурою цікавою, такою незвичайною для західної людини захоплюють світ. Так, а ми? Ну ми і можемо... чим гірше. А так, ми нічим не гірше від слова взагалі. Наша козацька спадщина – це дуже цікаво. Колосально. Це цікаво для всієї Європи. Абсолютно. Для всього світу. І вона пов'язана, і ті наші козаки, які приймали участь в європейських війнах, і яких знають, так. і це і все, ну...
Їх знають, це те. Парижський аеропорт Орлі від нашого Орлика. А Мазепа, про якого було писали і Байрон, і хто тільки не писав, про якого написано багато поем. Оце і має бути культурна політика держави. Міністерство культури, інформаційної політики. Оце воно має займатися, популяризувати, створювати такі міцні наративи, бо вони і з'єднують націю, бо вони дають відчуття, вони дають оцей і наснагу боротися, і віру в себе. Такі речі. Я з тобою тут повністю погоджуюсь. І друзі, слухайте, нас багато хто слухає і чує. Давайте це розвивати і давайте це робити разом. Так, давайте це робити разом, вимагати від держави. Вимагати і робити свій внесок. Друзі, сьогодні, коли ми маємо нашого баритона, який вчився на оперного співака, а зараз є музикантом, зараз вже багато років, козак рок-гурту, звичайно, я не можу не попросити Олександра заспівати. Як та рушниця, що якщо є вона на сцені, то Сашко, треба заспівати, без цього не можна. Заспіваю одну з пісень з нашого нового проєкту «Тріумф слова». Ця пісня має цікаву історію. Спотворений текст цього вірша ми вчили в школі, наше покоління, в радянській школі. Автор цього вірша – Володимир Сосюра. Теж складної долі. Так, складною долею, незвичайно складною долею. Людина, яка таки пережила цей весь кошмар 30-х років, але вийшла звідти з понівеченою психікою. І цей вірш, я думаю, всі згадають ті інтерпретації, яку ми вчили в школі, а ми його зробили в оригінальній версії, як він був написаний. Всі знають, що Володимир Сосюра воював у петлюрівських гайдамаках, і вірш, який в школі називався «Комсомолець», він був написаний під назвою «Гайдамака». І як він поміняв це і зробив просто таку полярну переорієнтацію цього вірша, це вже не будемо... Рятував своє життя. Час був складний. Ламали тоді майже всіх, кого тільки... Та і він, і Тичина, і талант при цьому нищили. Які теж були друзями, вони бачили, як гинуть їх друзі. І той самий Сосюра, до речі, написав поему «Розстріляне безсмертя», в якій згадав про своїх друзів, яких спіткала тяжка доля. Добре, «Гайдамака». Бій відлунав, червоні знамена затріпотіли на станції знов. І до юрби полонених сам комісар підійшов. Аж до кісток пропікає очима, хлопці стоять перед ним, як мерці. П'яно хитається смерть перед ними, холодно блима наган у руці. Є гайдамаки між вами, я знаю, кожного кулі чекає печать. Стиснуто зуби останнім мовчанням, всі полонені мовчать. Я гайдамака, я гайдамака, я гайдамака, стріляй. Я гайдамака, я гайдамака, я гайдамака, стріляй. Всі ж ви такі, як і я, чорноброві, школа, де розстрілювати всіх. Гляньте навколо, сонце і ниви, відповідь сміх. Ну так пощади не буде нікому, вас не згадає замучений край. Вийшов один і сказав комісару: я гайдамака, стріляй. Я гайдамака, я гайдамака, я гайдамака, стріляй. Я гайдамака, я гайдамака, я гайдамака, стріляй. Угу! Друзі, браво! Гайдамаки, тріумф слова, пісні на вірші поетів розстріляного українського відродження. І ви знаєте, друзі, як буває в житті, аж мороз по шкірі, тому що ми так сталося абсолютно випадково, що якраз співав це Сашко, і я йому трішки допомагав, коли ми проїжджали повз Арсенал. Повз Арсенал, де якраз в тому числі це можна просто накласти і на Арсенал, і на те, що тут відбувалося.
Друзі, це був Олександр Ярмола, це був гурт «Гайдамаки». Ми всіх запрошуємо на концерти, всіх запрошуємо слухати. Всіх запрошуємо на концерти і запрошуємо на презентацію нашої нової програми. Ми дуже зараз, нам цікаво її презентувати, це як дитина. Супер, Сашко, ми будемо дуже раді, з нетерпінням очікуємо презентації. Друзі, слухаємо нашу класну українську музику, читаємо наших класних українських поетів та письменників. Ми нація з величезною, видатною культурою. І з величезним потенціалом. І майбутнім. Гончаренко рулить, п'ятий канал. Підписуйтесь, не забувайте, шерте це відео. Пишіть в коментарях, чи чекаєте ви на нові пісні. І кого ви хочете почути і побачити в наступних випусках. Тримаємо стрій і до наступних зустрічей.